Випускник Кам'янець-Подільського 17-го ліцею Владислав Кобильник пише на дошці англійською та українською «Прощавай, дорога школа» та каже, як йому прощатися зі школою. Звісно, шкода, тому що крім школи я залишаю тут свій слід, свої спогади, своїх друзів. Я маю дуже приємні спогади як і про своїх вчителів, як і про уроки, про перерви, про взагалі про шкільне життя. Не завжди був час на друзів, на відпочинок, на ігри, на спорт. Я цікавився і досі цікавлюся баскетболом. Влад отримав на національному мультипредметному тестуванні 600 балів, по 200 з математики, української та англійської, каже директор ліцею Борис Ткачук. Влад показав чудовий результат, який можна тільки повторити. Ну, вже краще, ніж Влад, здати вже неможливо. Цьогоріч це єдиний такий успіх у нас в області. Минулого року таких діток в нас було 12. Минулорічний національно-мультипредметний тест був вперше. І, напевно, все ж таки були більш лояльні завдання, ніж цього року. Про завдання тесту Владислав розповідає. Завдання були неважкі, ну, особисто для мене, тому що я досить довго і старанно до цього готувався. Але я б і не сказав, що вони були надто легкими, це був досить челендж для випускників цьогорічних. За його словами, з трьох обраних предметів найважчими для нього були завдання з української. Філологія досить важка для мене, всі ці різні цікавості, різні правила, з яких винятків більше, ніж самого правила, тому це для мене було найскладніше. Зі слів директора, Влад – призер і переможець предметних олімпіад, конкурсів, відмінник навчання від 1 до 11 класу. Тепер золотий медаліст. Я думаю, що це завдяки і вчителям, і батькам, які в нього теж, до речі, освітяни, які заклали в нього таку повагу до знань. Найулюбленішими це була українська література, англійська мова, фізика і математика. Я готувався із репетиторами і користувався послугами консультаційними моїх вчителів і сам опрацьовував матеріал. Взагалі англійську я поглиблено вивчаю з 4 класу. Все, що я читаю, дивлюсь, всю інформацію я дізнаюся англійською, вона вже для мене як друга мова. Учителька англійської Світлана Юрчик розповідає, цьому учневі та ще кільком готувала завдання складніші, ніж решті. Починаючи від 1 класу, він постійно був готовий. Навіть не можу згадати жодного уроку, коли він прийшов просто без домашнього завдання. Сильний клас і дуже багато дітей дуже гарно вчилися, але Влад все-таки виділявся своїм розумом, своїми знаннями. Він був сильніший, ніж інші. Йому дуже легко давався саме предмет англійська мова. Учителька каже, їй жаль, що такі учні залишають ліцей. Да, мені дуже шкода, можливо, це дуже егоїстично з моєї сторони, але дуже, дуже приємно працювати з такими дітьми. Це такі діти, які надихають вас на саме роботу. І з вибором професії, каже Влад, визначився в 9 класі. Хочу бути інженером програмного забезпечення. Я із 14 років займаюся програмуванням, то так, маю власне портфоліо. За його словами, має запрошення на навчання від кількох кращих вишів України та поки не визначився, в які вступати. Світлана Поробок, Олександр Гришевський, Суспільне новини, Хмельниччина.